Смертельні сюрпризи війни. Армійці зачищають територію Донбасу від ворожих мін та снарядів. Поїздка у нормандському форматі. Триває перший закордонний візит президента Зеленського. Школа Інтера, зірки іменитого італійського клуба, відкрили у Харкові футбольну академію. Про найважливіші і найцікавіші новини в Україні та світі просто зараз. З вами я, Ольга Торнер. Добрий день. Один український військовий травмований попередньої доби на Сході. Бойовики понад 30 разів відкривали вогонь по опорниках об'єднаних сил. Противник цілив з великокаліберних мінометів, гранатометів, БМП та кулеметів. Потужне озброєння ворог застосував біля Пісків, Попасної, Авдіївки та Новоолександрівки. Українські бійці вели вогонь у відповідь зі зброї, дозволеної Мінськими угодами. За даними розвідки, 3 окупантів поранено. Більше про ситуацію на передовій розкаже Геннадій Вівденко. Це район фронтового селища Опитне. По тутешніх передових позиціях армійців ворог вдарив із міномета. Цілити нашим бійцям вдалося завдяки зручній місцевості, колишньому дендропарку. До війни тут колись було господарство із вирощення ось таких декоративних дерев. Про господарство саме зараз нічого не відомо, однак кілька гектарів тут залишилося. І зараз вони виконують роль такого зеленого захисту для українських передових позицій. Природа, наряд, віддихати, нема времени на прогулянки. Наразі в районі лінії оборони Водяне, Опитне, Піски панує тиша. Коли стріляють, то це якась привична ситуація, а коли не стріляють, то чогось опасаємося. Сергій щойно був на бойовій позиції, як тут кажуть, відпрацьовував. Непонятно даже, що від них ожидати. У них техніка катається тут по ночам. Ожидаю, може прорив буде. Посмотрим, короче. Ну, готові на всі 100 відповідати. Будемо стояти до останнього. Командир іншого опорного пункту категоричніший. Після нічної стрілянини, розлючений на російських окупантів. Зброю хай складає, пожалуйста, границя ж відкрита. І все, і такі суглася були. Ну так же ж. Скільки людей погибло, еліта. А вони кажуть, якісь умови нам создають. Побратим Володимира Сергій збирається чистити кулеметну стрічку. Нині на Донеччині з 2 підприємств із вирощування декоративних рослин працює одне – поблизу Бахмута. Там нашим бійцям вдалося відтіснити ворога на кілька десятків кілометрів на схід. Геннадій Вівденко, Богдан Саврудський, Ігор Щепет. Новини телеканал «Інтер» із Донецької області. Українські армійці продовжують зачищати територію Донбасу від вибухонебезпечних предметів. Зокрема, у межах контрольних пунктів в'їзду-виїзду на території Донецької та Луганської областей. Упродовж останнього тижня піротехніки зі складу об'єднаних сил понад 6 десятків разів залучалися для проведення робіт по розмінуванню небезпечних районів. Загалом обстежили понад 50 гектарів території. Вилучили і знешкодили 900 вибухонебезпечних предметів. Майже усі вони залишились після артилерійських обстрілів бойовиків. Також надзвичайники продовжують аварійно-відновлювальні роботи житлових будинків у населених пунктах Мар'їнка, Красногорівка та Бердянське. Ситуація на сході України – одна з ключових тем першого закордонного візиту новообраного президента. Володимир Зеленський ще вночі прибув до Берліна. Сьогодні він зустрінеться з Ангелою Меркель. Це буде перша його зустріч з канцлеркою. Досі Меркель і Зеленський мали лише телефонну розмову. Свої очікування від візиту Зеленського до Берліна висловив міністр закордонних справ ФРН Хайко Маас. Він заявив, що Німеччина готова підтримати Україну на шляху реформ і чекає від нової української влади успішної боротьби з корупцією. Напередодні ж президент України відвідав Париж, де поспілкувався з французьким колегою Еммануелем Макроном. Обговорили питання звільнення заручників і продовження переговорів у нормандському форматі. Колись залізничне вантажне депо, а тепер серце розвитку цифрових технологій. Цей IT-інкубатор 2 роки тому відкрив французький президент Еммануель Макрон. Тож саме звідси тепер часто починаються візити іноземних лідерів до Франції. Володимир Зеленський теж приїхав подивитись, як усе працює. Тут понад 3 тисячі робочих місць, 60 конференц-залів, лабораторії, кафе та ресторани. Усе поруч, навіть представництво держорганів або бюрократія не стала на заваді розвитку IT-бізнесу.
Весь другий поверх та ось цей простір зарезервовані під державні структури. Ідея зрозуміла, щоб доступ до них був максимально простий, а громадський сервіс якомога зручніший. Всі інновації для мене дуже близькі, тому що я вирішив йти в політику через те, щоб головна була проблема боротися з корупцією, але я розумію, що боротьба з корупцією – це, по-перше, це інновації і діджитал. Наша ідея в тому, щоб зробити країну в смартфоні. Допомагають французам з цифровими технологіями чимало українців. За них тут борються, зазначили представники французького уряду. І привели на зустріч українського розробника – Влада Олійника, який уже 10 років як переїхав до Франції. Не головне знайти завод. Я знаю, що в Україні є навіть такі вже схожі на стартап на нивках. Але це не проблема площі, це проблема екосистеми. Чи є гроші, чи є кредити, хто буде інвестувати. Люди є, IT є, але інвесторів немає. Ситуація зміниться, запевнив Володимир Зеленський уже в Єлисейському палаці. Там він мав півторагодинну розмову з президентом Еммануелем Макроном. Я чудово розумію очікування та вимоги французького бізнесу в Україні. Повірте, ми працюємо 25 годин, ну якщо чесно, 24,5. На добу задля знищення корупції, пекельної бюрократії, встановлення незалежності українських суддів заради комфортного бізнес-клімату. Ще одним першочерговим завданням український президент назвав завершення війни на Донбасі. І він, і Макрон оголосили про повернення до нормандського формату. Щодо цього уже ведуться консультації із президентом РФ і з канцлером Німеччини. Щоб танцювати танго, треба двоє, а нас уже четверо. Треба, аби обидві передумови звільнення полонених, припинення вогню – це вже було, але ми хочемо подивитись, які можуть бути жести з обох боків. Президент України хоче і готовий йти на припинення вогню, перемовини з бойовиками, нові переговори. Після таких слів французького президента Володимир Зеленський зауважив, що, можливо, переклад був не зовсім коректним, бо він почув фразу «діалог з сепаратистами». Французький президент уточнив, мав на увазі саме мирне населення на окупованих територіях. Зачепили й тему зняття санкцій з Росії у Раді Європи. Це питання зараз лобіюють Франція та Німеччина. Макрон відповів, не хоче допустити виходу РФ з Пар'є, аби та платила членські внески та підпадала під юрисдикцію європейських судів. Але про повне повернення прав мова не йде, запевнив він. З Парижа Олена Абрамович, Іван Єрмаков, Європейське бюро телеканалу «Інтер». У ЄС затвердили найбільший в історії оборонний проект. Німеччина, Франція та Іспанія домовилися про створення системи ведення повітряних боїв майбутнього. Проект планують реалізувати до 2040 року. Він передбачає створення системи супроводу бойових літаків із загонів безпілотників, флагманських та патрульних повітряних суден, а також супутників та наземних станцій. За попередніми оцінками, новітня оборонна система коштуватиме країнам-учасникам 50 мільярдів євро. Додаткова 1000 американських вояків у Польщі – не акт агресії, а оборонний захід. Про це заявив посол Сполучених Штатів у Варшаві, коментуючи невдоволення Кремля нещодавнім рішенням Білого Дому. Дипломат зазначив, у такий спосіб Вашингтон продовжить зміцнювати захисний потенціал польського війська на східному рубежі. А це особливо актуально з огляду на російську агресію в Україні. Те, про що ми говоримо, власне, оборонний проект. Країна повинна мати ресурси, щоб захищати свої кордони. Як доводить історія, особливо тут, у Польщі, потрібно бути вкрай обережними зі своїми сусідами і мати змогу захиститися. Сьогодні у Верховній Раді починається черговий пленарний тиждень. Цими днями депутати продовжуватимуть розглядати поправки до законопроекту про новий виборчий кодекс. У першому читанні документ ухвалили позаду рік у листопаді. Але з того часу депутати внесли понад 4 тисячі виправлень до проекту. Тепер їх усі має заслухати і розглянути парламент. За скороченою процедурою прийняти законопроект не можна. Минулого пленарного тижня депутати встигли розглянути трохи більше сотні поправок. Допоки не вивчать усі, до розгляду інших законотворчих ініціатив приступати не будуть. Як відомо, проект виборчого кодексу поєднав 5 виборчих законодавств – про вибори президента, народних депутатів, про місцеві вибори, про Центральну виборчу комісію та про Державний реєстр виборців. Головною новацією документа є відкриті виборчі списки. Попереднього тижня
ми розпочали розгляд виборчого кодексу. Я вважаю, це один з фундаментальних кодексів, законів, які Верховна Рада України цього скликання повинна пройти і для прихильників пропорційної системи, і для прихильників мажоритарної системи. Виборчий кодекс є оптимальною системою виборів. Адже громадяни України будуть мати змогу голосувати не тільки за політичну силу, а ще й самостійно визначати, хто з кандидатів від тієї сили може бути в парламенті і може представляти їхні інтереси. Тим часом Конституційний суд України сьогодні продовжить розгляд справи щодо законності розпуску Верховної Ради. Слухання відбудуться у закритому режимі. Нагадаю, 21 травня Володимир Зеленський підписав указ про дострокове припинення повноважень парламенту і призначення дочасних виборів на 21 липня. 62 народні депутати звернулись до Конституційного суду, аби він дав оцінку, чи відповідає указ президента основному закону. Низка експертів вважають, що якщо суд визнає указ глави держави неконституційним, виборчий процес можуть призупинити. Автотроща поблизу Рівного. Двоє людей загинули, ще двоє отримали важкі травми. Це наслідки ДТП, яка трапилася сьогодні вранці на автодорозі Київ-Чоп поблизу села Колоденка. Це об'їзна дорога Рівного. Там лоб в лоб зіштовхнулися два легковики – Volkswagen та Ford. Від удару одну з автівок відкинуло на узбіччя. Машини розбилися практично вщент. Подушки безпеки спрацювали, але це не врятувало водіїв. Обидва чоловіки загинули на місці. Їх тіла з понівечених авто діставали рятувальники. Ще двох людей, серед яких 16-річна дівчина, ушпиталили. Медики оцінюють стан підлітка як важкий. В Ужгороді водійку Порше, яка скоїла тяжке ДТП, взяли під варту на 2 місяці. Аварія сталася у суботу. Машина, за кермом якої була дівчина, зіткнулася з іншим легковиком. Його водій потрапив до реанімації. Обвинуватиця аварії, як виявилося, їхала без прав і за кермом чужої автівки. Подробиці розкаже Мар'яна Мартин. Травми внутрішніх органів та численні переломи. Вже третій день ужгородські лікарі борються за життя Олександра. Його доправили до лікарні після ДТП. Сьогодні чоловік вийшов з коми, однак медики досі жодних прогнозів не дають. На даний момент стан пацієнта залишається важкий, продовжується терапія. На даний момент проводиться медикаментозна седація з метою корекції свідомості. Аварія сталася ще в суботу. В автівку хлопця із зустрічної смуги влетів Порш. Олександра з машини довелось вирізати спецзасобами. Керувала автомобілем 21-річна студентка зі Сваляви. Нині дівчина на лаві підсудних. Прокурор просить взяти під варту. Ціла низка європейських хартій надає можливість утримувати особу на початкових стадіях здійснення досудового розслідування, навіть за відсутності факту безперечного доведення вини. Саме такий запобіжний захід, він є необхідний. Слідство з'ясувало, що дівчина не мала прав, та навіть більше, автомобіль їй не належав. Вона пройшла всі курси водіння, вона була допущена до здачі водіння і була допущена до здачі екзаменаційних білетів. Я не знаю, 2 або 3 рази вона це здавала, після того її завалили. Адвокат підсудної просить домашній арешт. Каже, раніше дівчину не притягували до відповідальності. Сама ж підсудна каже, про скоєне шкодує. Ситуацію і сім'я потерпілого мені дуже жалко, що так сталося. Я дуже вибачаюся. ДТП в Ужгороді набуло розголосу. Підтримати сім'ю постраждалого до суду прийшло чимало небайдужих. Людина катається по городу швидкістю 100-120 км в годину і абсолютно не думає про те, що буде не з нею, а з людьми, які її оточують. Суд ухвалив до 13 серпня тримати підозрювану під вартою, без можливості внесення застави. Я задоволена на всі 100%, тому що мені більшість людей казали, що запобіжний захід такий дають, коли тільки смерть. Юлія сподівається, що її чоловік одужає, а справу не замнуть і винна в ДТП таки відповість за законом. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, новини телеканал «Інтер», Закарпатська область.
Буревій пронісся Закарпаттям. Шквальні пориви вітру завдали шкоди в кількох селах у Берегівському районі. Негода сильно пошкодила зону відпочинку біля озера в Дідові. Вітер зірвав частину даху школи у селі Янощі. Ще в кількох селах пошкодив адмінбудівлі та покрівлі в приватному секторі. Представники органів місцевого самоврядування підраховують завдані збитки. В Одесі учні місцевої школи об'єдналися, щоб урятувати від тяжкої хвороби свою вчительку. Що влаштували підлітки та якою була реакція самої жінки? Дивіться далі. Замість відпочивати на морі, учні 9 В роздають перехожим листівки із закликом «Допоможіть урятувати Інну Яшкову, нашу класну керівницю, вчительку географії». Взимку в неї виявили рак, злоякісну кістому. Щойно учні про це дізналися, вирішили допомогти улюбленому педагогу подолати хворобу. Взялися збирати гроші на лікування. Інна Володимировна, як дійсно рідний чоловік, як вторая мама, ми стараємося привлечь людей, як много більше, щоб шанси на її оздоровлення тільки росли і росли. Разом з дітьми на акції й батьки пояснюють, кілька років тому в учительки помер чоловік, а тепер ще й у неї виявили страшний діагноз. Щомісяця Інна Володимирівна витрачає на медпрепарати понад 100 тисяч гривень. Власні заощадження вже давно вичерпані. Хіміотерапія, яка зараз йде, вона дуже дорогостоюча. Там одна виходить около 50 тисяч гривень. І не на учительську зарплату, і навіть якщо всі родственники зберуть деньги, цього не вистачає. Підлітки навідують учительку вдома. Доки та на лікарняному розповідають про шкільні справи, підбадьорюють. Кажуть, Інна Володимирівна завжди їх підтримувала і, власне, виховала чутливими до чужої біди. Вони шумні, але вони дуже добрі, вони дуже дружні. Ми хочемо, щоб вона відчувала від нас віддачу і підтримку тому, чого вона нас учила, допомагати іншим. Вчителька розчулена такою підтримкою, каже, не очікувала настільки щирого зворотнього ефекту від своєї праці. Я навіть не знаю, що говорити на цей счет. Я щаслива, чесно. Я розумію, що у мене сьогодні ситуація не найкраща. Я розумію, що сьогодні серйозне захворювання. Але я, знаєте, я свято вірю в те, що от та доброта, яка сьогодні вокруг мене, оці люди, які сьогодні вокруг мене, вони мене спасуть, вони мені допоможуть. І я обов'язково виздоровлю. Школярі й далі збирають гроші і вірять, що дуже скоро їхня вчителька знову повернеться до стін рідної школи. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, новини, телеканал «Інтер», Одеса. Для порятунку Інни Яшкової важлива кожна гривня. Якщо ви теж бажаєте допомогти вчительці, долучайтесь до її учнів. Реквізити ви зараз бачите на екрані. Також їх можна знайти на нашому сайті подробності.ua у розділі «Ми допомагаємо». Парламентська асамблея Ради Європи закликала Білорусь скасувати смертну кару. Заява пролунала у відповідь на вирок Олександру Жильникову, якого у Білорусі засудили до розстрілу за вбивство 3 осіб. Доповідач ПАРЄ Тітус Корцелян наголосив, що попри тяжкість злочину, європейські стандарти забороняють застосування смертної кари. За його словами, Білорусь ще раз показала, що не поділяє базові європейські принципи. Нагадаю, це наразі єдина країна у Європі та СНД, де застосовують смертну кару. Вирок суду здійснюється через розстріл. США відправлять на Близький Схід іще 1000 військових, заявив командувач обов'язків міністра оборони США Патрік Шанахан. Рішення пов'язане із загостренням ситуації в регіоні. Насамперед йдеться про атаки, проведені Іраном проти комерційних танкерів 14 червня. У Пентагоні вбачають у цьому загрозу інтересам Сполучених Штатів та американським військовим у регіоні. Тим часом секретар Вищої ради нацбезпеки Ірану Алі Шамхані заявив про розкриття масштабної кібермережі, контрольованої зі США, та арешті кількох агентів ЦРУ. В самому ЦРУ цю інформацію ніяк не прокоментували. У Єгипті запровадили надзвичайний стан у зв'язку зі смертю колишнього президента Мухаммеда Мурсі. По всій території країни на вулиці вивели додаткові загони поліції. Усіх правоохоронців повернули з відпусток. Вжито додаткових заходів безпеки у держустановах та мечетях. Нагадаю, екс-президенту Єгипту помер у залі суду. Це сталося під час слухання його справи за звинуваченням у шпигунстві.
Мурсі – перший президент Єгипту, обраний на всенародному голосуванні. Він перебував при владі близько року. Посаду покинув через масові протести військових на чолі з нинішнім главою держави. Відтоді отримав кілька тюремних вироків, зокрема за шпигунство на користь Катару, а також за розправу над протестувальниками. В Індії десятки тисяч лікарів вийшли на загальнонаціональний страйк. Протестують проти насильства з боку пацієнтів. Акція відбулася на знак солідарності з медиками штату Західний Бенгал. Там родичі померлого пацієнта жорстоко побили трьох лікарів. Мітингарі тримали плакати з написами «Не кидайте каміння у тих, хто лікує ваші рани». В деяких були забинтовані голови та руки. Активісти вимагали запровадити суворіше покарання за напад на медичний персонал, а також збільшити кількість камер відеоспостереження у медзакладах. Влада має підтримувати медиків. Так само повинні робити і пацієнти, а не вдаватися до насильства, коли щось не спрацьовує так, як вони хочуть. В Англії провели перший в історії марафон у в'язниці. Щоправда, колишні і до забігу залучили не в'язнів, а справжніх спортсменів. Чи сподобалось змагання учасникам, знає Ольга Жидецька. Для першого у світовій практиці марафону в стінах в'язниці організатори обрали тюрму Шептон-Малет в англійському графстві Сомерсет. Збудували цю буцегарню ще 1610-го, і нині вона не працює. Але суворий тюремний інтер'єр тут цілком зберігся. Вони повинні пробігти по 78 кіл, на кожному приблизно по 70 східців. Тож до кінця перегонів їм доведеться добряче попрацювати. У змаганнях, які дістали назву «Зелена миля», за бестселером Стівена Кінга взяли участь 100 підготовлених атлетів. Щоб розрядити гнітючу атмосферу виправного закладу, дехто вбрався в чудернацькі костюми, а з динаміків лунали відомі англомовні тюремні хіти. На подолання маршруту учасникам відвели 6,5 годин. Переможець упорався за 4,25. Геть виснажений, ці сходи тепер у мене в голові. Я звик бігати в горах, але це було дуже важко. Усі бігуни зауважують, цей марафон став для них неабияким випробуванням і цікавим досвідом. Дуже важкий, найважчий. У мене їх було 109, але цей найскладніший. Феноменально. Кожен має пробігти марафон у тюрмі, особливо в маскарадному костюмі. По завершенню забігу переможцеві вручили медаль, а решті запропонували скуштувати тюремних харчів. Натхнені успіхом, організатори планують зробити такі марафони щорічними. Ольга Жидецька, новини телеканал «Інтер». Чудеса спритності в 69. Знаний канатоходець Філіп Петті порадував шанувальників віртуозним виступом. Це сталося на ювілеї арт-центру в Коннектикуті. За словами артиста, щоб і в поважному віці приголомшувати глядачів видовищними трюками, щодня тренується по кілька годин. І щоразу, як уперше, хвилюється перед виступом. Каскадер прославився ще 45 років тому, коли пройшов по линві, натягнутій між вежами-близнюками у Нью-Йорку. Футбольні зірки італійського «Інтера» вчитимуть українських дітей. У Харкові відкрили футбольну академію. На відкритті свій майстер-клас юним футболістам провів зірка італійського футболу Франческо Тольдо. На стадіоні м'яч юним голкіперам подає зірка італійського «Інтера» воротар Франческо Тольдо. Іменитий італієць забиває м'ячі і показує, як треба приймати удар. Журналістам розповідає, відкривають футбольну школу в Харкові, бо в Україні дуже багато талановитих і наполегливих хлопців із великими амбіціями, які мріють про великий футбол. Наші тренери готові зробити чимало. Вони вчитимуть і передаватимуть свій досвід українським тренерам. І зроблять так, щоб ваші діти, ваша молодь полюбила футбол. Юним футболістом Франческо Тольдо розповідає, як колись він, воротар, забив гол Ювентусу, бо, каже, дуже того прагнув. Тож радить юним спортсменам бути впевненими в собі і наполегливо йти до мети. Щоб стати вправним голкіпером, треба справді любити те, що ти робиш. Для мене бути легендарним воротарем – це незабутньо. Це мрія, яку я здійснював. І моя порада – ніколи не ставити собі обмежень, бути впевненим у тому, що робиш. Просто закохатися у свою справу. Перемовини з італійським клубом тривали півтора місяця, кажуть організатори. Тепер, після підписання контракту з італійським клубом, і в інших українських містах відкриють ще два десятки таких шкіл-філіалів. Наразі в школі вже працюють два тренери італійського клубу – Альдо Монтенаро і Сіді Отман Ель Джаухарі навчатимуть українських фахівців. Останній залишиться в Україні як постійний тренер.
Світлана Шикера, новини телеканал Інтер Харків. Слідкуйте за свіжими новинами на нашому сайті podrobnosti.ua. А в прямому ефірі ми з вами побачимося вже завтра. Гарного вам дня.